Наприкінці листопада 1917 року третім універсалом Центральна Рада проголосила утворення Української Народної Республіки. А на початку 1918 року четвертим універсалом була проголошена самостійною державою. Наприкінці 1918 року після розпаду Австро-Угорської імперії виникає також Західноукраїнська Народна Республіка. Уряд новоствореної республіки одразу заявив про прагнення об'єднатися із Наддніпрянською Україною. Саме зі сторони галичан відбулося таке декларативне прагнення про об'єднання. Воно вилилося у передвступному договорі, який був підписаний у Фастові між представниками директорії та представниками Української національної ради. Договір був підписаний Володимиром Мельниченком, Симоном Петлюрою, а зі сторони Західноукраїнської народної республіки Левом Банчинським та Лонгіном Цегельським, які були міністрами Державного секретаріату Української народної республіки. 22 січня 1919 року у Києві на Софіївській площі в присутності кількох тисяч людей були зачитані такі рядки. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Після об'єднання Україні довелося вести війну на три фронти – проти Польщі, Радянської Росії і армії генерала Денікіна. Історикам відома інформація, що Тернопільщина безпосередньо брала участь у створенні української армії. Українська армія зародилася на наших теренах. Зокрема, йдеться про корпус генерала Скоропадського, де проводилася перша українізація російського війська, а також про дивізію полковника Гандзюка. Це, власне, були ті перші паростки української армії, коли ще, власне, і про державу Україну йшла тільки мова. Акт Злуки – важливий етап в історії України. І хоч тоді, у 1919 році, незалежність України була втрачена, пам'ять про цей день українці пронесли крізь десятиліття. Цій знаменній події – Дню Соборності України – у архіві Тернопільської області присвячена виставка. Вона складається із трьох розділів. У першому – документи та матеріали про Українську Народну Республіку. Документи, які висвітлюють ЗУНР, представлені у другому розділі. Третій розділ виставки ілюструє період Злуки та святкування Дня Соборності України у минулому і сьогодні. Серед документів, які архів традиційно представляє на виставці, є чимало і нових, які тернополяни зможуть побачити вперше. Вперше представлений на загальний огляд громадськості обіщик комісаріату міста Тернополя, в якому подано дати, коли в якому селі Тернопільської області фактично відбувалося зібрання військовослужбовців, ну і тих людей, які повинні були вступити у армію УНР. Вперше в нас представлена коротка брошура, називається «У день Української Соборності», датована 1947 роком. Діятиме виставка у приміщенні Державного архіву Тернопільської області протягом місяця.